Ситуація, коли ВІЛ-позитивні люди відштовхнуті суспільством, друзями і навіть рідними, типова для українців. А багато років тому справа виглядала і зовсім погано. Причина – повна необізнаність людей з проблемою ВІЛ-СНІД. Тоді люди, яких торкнулася ця біда, створили ініціативну групу і розпочали роз'яснювальну роботу серед населення. Таким чином, вони намагалися відстояти свої права і щось змінити у власному житті. А вже у 2005 році ця група отримала офіційну назву – Криворізьке відділення всеукраїнської мережі ЛЖВ. Основний напрямок її діяльності – допомога в адаптації ВІЛ-позитивних людей та їх супровід під час лікування. ВІЧ-інфекція – це проблема, яка має два компоненти таких основних. Це медицинський компонент, це діагностика, яку осуществляють врачі і діагностичні лабораторії. Це назначення лікування. І є ще соціальний компонент, який немаловажний. Чому? Тому що з цим людину потрібно жити життя. То есть это полностью меняет отношение людей к нему и его к остальным людям, которые живут, находятся в социуме. И поэтому человеку, во-первых, нужно принять свой диагноз, и, во-вторых, адаптироваться к этому и научиться с этим жить. Серед основних проблем спеціалісти відзначають недисциплінованість пацієнтів. Багато з них, щойно відчувши полегшення, припиняють лікування. Тому умовити хвору людину буває дуже складно, говорять фахівці. Тоді залучаються соціальні працівники та психологи, які мають достатній досвід роботи у цій сфері. Зараз на диспансерному обліку в нашому місті перебувають близько 9,5 тисяч людей. Спеціалісти відділення працюють з мешканцями міста та прилеглих районів. Це дорослі та діти, вагітні жінки. Представники організації ведуть профілактичну роботу, проводять діагностику серед ув'язнених 7 колоній Дніпропетровської області, а також серед тих, хто вийшов на волю. Криворізьке відділення працює з великими благодійними організаціями, в першу чергу з Глобальним фондом з боротьби з туберкульозом, малярією та ВІЛ-інфекцією. Серед партнерів – Міжнародний благодійний фонд «Відродження» та Всеукраїнська мережа ЛЖВ, яка і фінансує усі програми. В найближчих планах криворізьких спеціалістів – реалізація двох великих проєктів. В первую очередь это работа с медицинским персоналом, это обучение. С сентября, в течение года, мы планируем обучить 740 человек, врачей и медсестер из первичной медицинской системы помощи, потому что те, кто давно уже, наши уважаемые медики, кто давно уже работает с этим, они обучены, они прекрасно работают. Кто до сих пор не сталкивался, есть и сопротивление, есть и непонимание. Поэтому мы с пониманием к этому подошли, и вот будет такой проект, когда мы будем помогать, обучать, рассказывать, как это делать и, скажем так, больше работать против стигмы и дискриминации. Потому что одна из самых больших проблем, почему эпидемию мы до сих пор не остановили, хотя колоссальное средство, время вложено, это человеческий фактор. Это сопротивление как и самих пациентов, и страх, что такое стигма и дискриминация. Да? Это страх, что человек, кто с этим столкнулся, ему просто страшно прийти и сказать, обратиться кому-то за помощью. Но это также стигма и дискриминация со стороны общества, со стороны медиков, со стороны лечебных учреждений. Ще один проєкт, який розробляється спільно з USAID, має назву «Реформа ВІЛ-послуг у дії». Щоправда, проблемним є фінансування проєктів, оскільки Глобальний фонд після 12-річної присутності на українському ринку збирається згортати свою діяльність у нашій країні. Але, як стверджують спеціалісти, ситуація не безнадійна. С условием с тем, что сейчас еще Украина собирается внедрять и административную реформу, и то есть тройная модель финансирования предполагается. Первое – это государственные моменты, когда все-таки антиретровирусная терапия остается обязательством государства. Второе – это органы местного самоврядования, это областной и городской бюджет. И третье – это общественные организации, как мы, которые будем все равно привлекать дальше и финансирование, и плюс еще предусматривается помощь спонсоров. Подібна практика існує у Польщі та Німеччині. Спеціалісти наголошують, дбати про своє здоров'я має кожен. Пройти тестування на ВІЛ – не проблема. Це обстеження безкоштовне, а вчасне лікування – запорука повноцінного життя. Невчасне звернення до фахівців може призвести до трагічного фіналу. Если у вас есть хоть какие-то подозрения, где-то внутри у вас есть что-то такое, что где-то ложит, и говорит, что, а может быть, у меня есть, я рекомендую всем обратиться в спеццентр, обратиться, возможно, в нашу организацию, это Мусоргского 13, 5 этаж мы находимся, наш адрес, телефон 405 7870. Обязательно приходите, мы поможем, подскажем, как дальше быть в этой ситуации, куда обратиться и вообще, что вообще с этим делать.